тут їздять такі старі області в чорних лімузинах з затемненими окнами, да? І тут все затемнене. Тихенько, Целовальников приїхав, міністр культури. Де? Да, тут був, зібрали студентів. Каких студентів? Студента, от інститут «Малышка». Тайком, все тайком. Для нас це не було, нас запросили, тому... А чому людям не сказали? Извините, якщо інститут ставить для себе, то пусть інститут ставить у себе. А що значить, прийшли студенти, неізвісно хто, неізвісно откуда. Гроші ж треба отмивати срочно. Галочки, для галочки роботу какую-то ставить. У нас вирубили, 4 года ми боремося, щоб восстановили. А що це? Це розходок, все. Свої портки, мабуть, розпродав. Їй-богу. Може, вони ще взагалі в Биковню вивезуть, поставити? Так, все. Малыш. Все, зрозуміли. Значить, зараз треба... Ні, ну правда, ну... Ми ж хотіли цей пам'ятник, ми ж боролися. Так, давайте, знаєте, що ми зробимо? Давайте все ж таки цивілізовано. У нас будуть збори 16-го числа. Да, от, мабуть, три години. Три години в ЖЕКу будуть збори. У нас по всіх проблемах масиву. Зелені зони забудовують. До речі, я вам зараз... дам об'яву. У мене, я вже теж ще надрукувала, зараз думаю кудись. Нас оженили, а ми являється не причому. Ось, почитайте, будь ласка. Інститут зі своїми студентами, оказується, тут поставили. Так, при чому тут інститут і що? Ну, це їх запросили, це їх запросили. А що це відбувається, я розкажу. Що це Бог знає що. Наші студенти сьогодні в Обухів поїхали на батьківщину Малышка. Мене фактично цікавить сам Малышка. Це ж день народження Малыш. А ми на сторіччя вже намагалися звести цей фарган. Ми перейменували інститут. Ця справа, а як цей інститут раніше називався? Просто був інститут української філології, а тепер інститут української філології, літературної творчості імені Малышки. Давайте будемо співпрацювати. Ми хочемо, ви побачите на сайті, побачите, який у нас проєкт. До речі, він уже підтриманий навіть адміністрацією, яка спочатку захищала інтереси забудовника. От, значить, ми це все відобразили, і співучий фонтан, і рушник вишиваний, і хай проходять там і сідають, і шану дають. Ідея міністра якраз про співучий фонтан, про музику, про пісню, про рушник. Значить, скоріше за все, це сюди вони надумали парк і фонтан перенести. Вся справа в тому, що... Скоріше за все, що вони цей фонтан вирішили перенести. Тут молочок землі, тут все повирубали. Да. Мене цікавило саме відкриття пам'яті. Оце ж вони ухопились за ідею. А там, значить, да. А тут, мабуть, треба десь цивілізованими шляхами вирішувати. Це напроти 4А, да, по-моєму, так у вас там? Напроти дитячого світу. Я вже був там, я поїхав сьогодні пів на десяту. Я тут облазив, так. Як же общественность? Надо тут в цьому середньому будинку. Громада зараз вирішує все. Да? Да. Я чому знаю, що я тут все... А потім я посмотрю. Чому не привітлі общественно? Я ну так знаю, це не він, його запросили. Ну ви задавайте, а громадськість, це закон про самоврядування. Я чесно кажучи, чого залишився, просто не хочу, відверто кажучи, щоб оцей навіть ця стела, цей пам'ятник був, так би мовити, чи прикриттям інтересів, чи... Так він не так визначився. Він визначився. Такого... Оце ви правильно зараз... Тепер задавайте питання, кому це вигідно і навіщо це робиться. Я тепер задумався. Добре, дякую. Да, все, добре. До побачення.